Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Вітаю вас із Херсонщини! Тішимося з того, що ця область нашої країни є тепер звільнена, і їдемо, щоб зняти для вас репортаж. Їдемо не самі, їдемо із священниками Української Орхідеї Церкви. І наша точка призначення, куди ми сьогодні прямуємо, це місто Берислав на березі Дніпра. І, власне, прошу привітати в нашому репортажі двох священників. Найперше, отець Олександр Більський, парох міста Берислав, Слава Ісусу Христу, отче. І отець Іван Талайло з Кривого Рогу. Вітаю, отче. Слава Ісусу Христу. Слава віки. Отці дорогі, скажіть, будь ласка, як найперше настрій? Я от всіх питаю на початку, як настрій сьогодні? Настрій бойовий. Бойовий, тішимося, радіємо, що особисто я можу приїхати до свого міста, до своєї парафії, до своїх людей. Тому і настрій, звичайно, є радісний. Тому і тішимося, і радіємо, що маємо таку нагоду ще раз заїхати до свого міста. 9 місяців місто було під окупацією, так? Отже, так. Так. І то фактично сьогодні така поїздка друга тільки, так? Так, в черзі. Друга поїздка. Добре. І не остання. Не остання. Отець Іван вирішив приєднатися? А я тішуся з того, що отець Олександр тішиться. Бо я колись теж служив на окупованій території, і тепер розумію, що, слава Богу, звільнили. Звільнили Берислав, звільнили цю частину Херсонщини. І чим можемо, допомагаємо. Наразі є в нас координація, в Кривому Розі є, я є координатором мудрої справи. І от, благодійна фундація справи. Нашої церкви, так. Так, угу. І також веземо парафіянам і жителям міста Берислава ковдри, за що дякуємо Черкаській єпархії, яка нам допомогла фінансово. Тут ми також біля такого місця стоїмо, доволі сумно, звичайно, дивитися на це. Це такі от підірвані фактично автівки. Сумно дивитись, бачите, ми тішимося, що звільнили Херсонщину, але в нас, наприклад, зараз є працівниця в благодійному фонді Caritas, і її рідний брат на цьому місці загинув. Я так думаю, що ця спалена автівка, це його, він їхав по поранених наших бійців, він служив в ЗСУ, і троє наших хлопців тут загинуло. Він довший час був у лікарні, але також, на жаль, помер. Пам'ятаємо, справді, якою ціною здобувається ця перемога, звільняються наші території від окупантів. Ми прямуємо далі до Берислава, залишайтеся з нами. Наслідки обстрілів. І то вже так далі по дорозі так виглядає, у нас буде без комунікацій. Подивіться, що тут робиться, тут явно було дуже гаряче. Цілої хати в селі. Просто все знищено. Зараз ми в'їжджаємо в Берислав. Отже, Олександре, вітаю вас. Кілька думок і відчуттів, як у вас, що на серці? На серці і смуток, і радість. Адже смуток від того всього побаченого, а радість те, що їду до своїх людей, до своєї парафії, до своєї церкви. Які більш-менш плани на ці дні відвідин? Плани є такі, щоб плануємо роздати 400 продуктових наборів і так само відвідати всіх парафіян нашого храму. Люди сходяться на обід, а тим часом заодно допоможуть розвантажити те, що привезли отці. Надаю до продуктові набори від мудрої справи в тих ящиках. Бачите, бензин і солярка, тому що фактично місто без світла і тільки на генераторах тримається.
вітання з працівниками кухні. Коли я прийшов сюди до Береслава, то ми шукали місце для тимчасового служіння наших божественних святих літургій. І прийшла така ідея придбати такий вагончик. Оцей він є, 3 метри ширини, 9 метрів довжини. І ми його переобладнали під нашу капличку. І в цьому вагончику ми служили 10 років. Ого. Одночасно ми будували нашу церкву збоку. Угу. І відповідно, коли вже, на жаль, прийшла війна, то ми в церкві, та й було сказано, поставили столи. А в цьому вагончику з церкви ми переробили на нашу кухню, де безпосередньо ми готуємо наші благодійні обіди. Ясно. Це кухня, заходимо до середини. Працює генератор, дорогі друзі. Відповідно, через це, ви розумієте, трошки буде тяжко почути звук, але всередині у нас набагато тихше. От так воно виглядає. Боже вам помагай, слава Ісусу Христу! Слава на віки Богу! Пані Віта, вітаю вас. Казали, що ви тут головна. Ні, я не головна. Ну, але багато доброго робите. Скажіть, будь ласка, в кількох словах, як виглядає робота кухні от, на щодень? У 3 годині все починається? Ну, коли в 6, що в 6, да, ранку ми приходимо. Коли в пол 7-го. Отак рано. Добре, і то теж, ну, тоді, що йде готування страв безпосередньо на обід, так? Ну, так. Да. Угу. На обід, так, да, приготовили. Водички принесли. Ага. Да, у нас. Вода ось тут у нас бачимо. Так, добре. То оце відро цибулі, це ще треба начистити. Ну, да. А щоб в цьому баняку великому що зварилося, то треба також там приготувати. Да. Добре, так. Сьогодні суп рибний. Ясно. Скільки людей працює в процесі, скажімо, роботи цієї кухні? Бо я так розумію також, що це все є робота, що це люди не тільки волонтери, а також люди, які приходять безпосередньо тут на своє місце праці, так? 12 чоловік у нас працює. 12 чоловік, ого. Да. Серйозно. Так, це у нас фактично є поварі, помічники поварів, є волонтери і є, виходить, троє людей, які розводяться. Як це обідати? Ви казали, що обідати? Я вам скажу, готуєте їду під звуки канонад, так? Так, так. Вибухи. Бо часто так? Часто. Сьогодні взагалі часто. Було не з вечора, а сьогодні з самого ранку почали. То з того берега, та? Да, окупанти. Сьогодні дуже страшно і не знаємо. Дуже страшно. Як кажуть, в бойових условіях все готово. Так. Да. Страшно, не знаю. Але їсти, що хочеться, люди приходять. Дуже страшно, так. Дуже-дуже. Отже, скажіть, будь ласка, звідки постачаються продукти до цієї кухні і як у цей процес виглядає? Ну, дуже важкий був на початку, початку війни, коли ми відкривали. Адже ми щось мали трошки своїх запасів, а потім нам вдавалося трошки перевозити продукти. Багато було таких людей, які вивозили людей до Кривого Рогу, а в Кривому Розі ми збирали все, що могли, і привозили до Кривого Рогу, і так помаленьку переправляли через перевізників до Береслава. Це такий десь якийсь був період місяця або два часу, але... Це ми говоримо, що було в окупації. Це було в окупації. А потім, що не було такої можливості переправляння продуктів, то шукали різних організацій, благодійних організацій, які нам допомагали. Ми перекидали кошти безпосередньо вже тим людям, які мали. Наприклад, хто мав свиню, то ми перекидали йому кошти за м'ясо. І в такий спосіб наші жінки вже приходили і забирали то м'ясо. І так все, ми купляли і муку, і цукор, і наші крупи, і консерви, і продуктові набори робили тільки по перерахунку, через карточку. І так ми заготовляли продукти і готували наші обіди. Тобто кухня працювала під час окупації щодня, так? До сьогодні не було про... Щодня, кожного дня, ні одного такого дня не було, щоб кухня була закрита. Ні одного. Хоч було, як не було важко, як не було трудно, але завдячуючи нашим жінкам, волонтерам, всім нашій парафії, кухня була відкрита кожен день. Тобто, відповідно, і кухня була відкрита, і відповідно була відкрита церква. Як ставилися до вас і загалом до роботи кухні, власне, окупанти? Чи були якісь претензії, чи приходили? Ні.
Я на них постійно кричала. Та ну, серйозно? Так, я кричала, так. І вони під'їжджали по воду до нас. І 5 чоловік рішали, хто з них піде зо мною договарюватися за воду. Ну потім заводили машину і їхали. Слухайте, а звідки у вас там вся сміла відбралася? Не знаю. Дівчатки всі казали, перестань, перестань кричати. А я вже вижала. Я не знала, що я так можу вижати. Зрозуміло. Тобто фактично ви працювали, у вас претензій не було ніяких? Ні. Не забирали продукти? Ні. Вони намагалися допомогти, намагалися привезти. Але ми відмовлялися. Ми всі відмовлялися. Один раз навіть привозили готовий борщ і кашу гречневу вроді. Я вже не пам'ятаю за кашу. Ну, щоб ми забрали. Кажу, подождіть, ну я ж рано встала, говорю, я свою працю должна, ну, не ціню. Везіть кудись, корміть когось, не знаю, ну ми нічого не брали в них. Нічого, взагалі нічого не дивимо. Не єдиної крошечки. Ясно. Ну, дякуємо героїчній кухні. Насправді, 5 хлібів і 2 риби її працівникам, бо це дуже важливо. І добре, що продовжуєте працю зараз. Слава Ісусу Христу! Раді вас всіх бачити. Вітаю вас. Дорогі друзі, це церква мучеників Маковейських у Береславі, яка щодня перетворюється на їдальню для всіх потребуючих Береславі. А зараз, дорогі в Христі, згідно нашого християнського звичаю, ми будемо молитися і просити Бога, щоб Господь поблагословив цю трапезу, яку ми будемо зараз споживати, і так само, щоб Господь поблагословив тих людей, які готують наші обіди, наших волонтерів всіх, які допомагають, які приймають участь в цій благодійній кухні. Ну і так само особливо, щоб Господь поблагословив всіх наших жертводавців, завдяки яким ми маємо ці продукти для того, щоб готувати ці страви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хто не получав минулого разу, то сьогодні зможе отримати продуктовий набір. Я, дорогі друзі, хочу тільки зауважити, що ви бачите, що це не є просто яка-небудь їда. Це повноцінний обід з першим, другим, салат, м'ясна підлива. Це не просто, знаєте, щоб голод втамувати. Фактично цим можна наїстися. Отже, Олександре, кілька слів розкажіть про саму кухню, як вона заснувалася, з'явилася ініціатива? Ну, це спільна ініціатива була разом і моя, і наших парафіян. Ми бачили потребу в Береславі, адже був ковід, і багато людей потребували їжі, шукали їжу на смітниках навіть. Якраз з'явилася така пропозиція від тодішньої Львівської освітньої фундації, теперішньої Української освітньої платформи. Ми приймали участь в такій програмі «Активна церква в громаді» і подали заявку, виграли міні-грант, і за ті кошти купили холодильник і плитку. Потім благодійний фонд митрополита Андрея Шептицького нам допоміг в придбанні посуди, каструлів, повністю всього необхідного. А парафія в місті Болонія Святого архістратига Михаїла і парох, який є там, отець Михайло Бойко, збирали кошти і допомогли нам придбати ці столи, стільці і все, що ми ще потребували для відкриття. І кухня відкрилася наша в минулому році, 3 жовтня. У 2021 році. Ясно. А пізніше прийшла війна? Добре. На жаль. Фактично кожен клаптик церковного простору всередині заставлений продуктами. Ось тут ми з вами на хори піднялися, бо на жаль, якихось інших будівель біля храму, крім вагончика і двох невеличких таких комірок, немає просто. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, хто ви є, представтеся.
персонально я? Так. Викладач Бориславського фахового педагогічного коледжу з хімії, біології, географії, анатомії і основ медичних знань. Ого. Як ви називаєтеся? Курбієв Сергій Євгенійович. Пане Сергію, я знаю, що ви якусь місію дуже поважну маєте. Отець зараз розкаже трохи детальніше про неї. Це дуже така поважна місія, адже з самих початків відкриття нашої кухні до нас почали звертатися люди, які є лежачі, які не мають можливості собі приготувати. Пан Сергій погодився розвозити ці наші благодійні обіди тим людям, які є лежачі, які є самотні, які не мають можливості собі годувати. Скажу, що для нас пан Сергій – це є герой. Незважаючи те, що він пройшов і те, що його не раз обшуковували і заглядали в цей ящик. Не раз. Не раз. Не раз. Так, так що, але він… Думали, що бомбу везу. Так, але він не боявся. Угу. І ми ним дуже сильно пишаємося, що він такий у нас є. І що він спас дуже-дуже багато життів від так, людей від голоду. Один раз на день деякі харчуються, тому що умови дуже-дуже погані у деяких людей. Тим паче лежачі. Ось ми відправили вчора до Кривого Рогу людину, яка півтора року взагалі не виходила із приміщення. Ого. Скільки часу вам йде на цей розвіз приблизно? Приблизно від 2 до 3 годин, в залежності, в принципі, який час, яка пора року. Якщо дощ, то трошечки важче мороз, а влітку трошечки важче, тому що спека велика, то дуже зараз трошечки менше часу, десь 2,5 години я витрачаю, в принципі, для об'їзду. Чому ви це робите? Ну, від серця просто. Якщо я не буду робити, то комусь то повинен хтось все одно ж хтось повинен робити. Так що, так вихований, в принципі, з дитинства, то через поле, через гай іде хлопчик. Помагає. Скажіть, два слова ще. В час окупації ви це також робили, так? Тобто за тих 9 місяців кухня працювала, ви розвозили? З березня місяця. Яка була реакція, власне, окупантів на те, що ви їхали з велосипедом? Як це виглядало взагалі? Окупанти, в принципі, не проявляли там зацікавленості особливої. Так. Пропускали те і все, сказали, що що везеш, обіди благодійні, так. А наші хлопці, от коли прийшли, вони були вражені. І тому мені залишили свої сухі пайки, залишили те, що у них там консерви. Угу. От печивом поділилися, консервами, свининою. Ага, то це від солдатів також? Це від солдатів, так. І я розвожу, ще й роблю такі невеличкі подаруночки від наших доблесних воїнів. Угу. Слава Україні, слава нашим героям, слава нашим воїнам. Хотів би так само підкреслити, що пан Сергій має дуже такі, знаєте, дуже добрі з боку плечі, які його завжди підтримують, допомагають. Це його дружина, пані Юлія, яка завжди і кожного дня з ним допомагає розвозити ті обіди. Так що ми дякуємо вам за те, що ви робите, і за те, що ви дійсно любите Бога і допомагаєте тим ближнім, які так потребують допомоги. Дякую, да. Це моя краща частинка, моя душа. Дякуємо вам, дуже дякуємо. Тут навіть свій котик є. На кожній кухні має бути свій котик. Кіт-бегемот ловить мішей. Йдемо дружити, ти будеш тут мій цей. Так, ще поспілкуємося з панями, які тут на кухні порядкують. Скажіть, будь ласка, які ваші обов'язки? Які наші обов'язки? Зустрічати людей. Угу. Подаємо їм їду, прибираємо в церкві. Накриваєте на стіл? Накриваємо на столи, прибираємо територію. Угу. Оля, давай далі. Так, скажіть. Так, я відповідаю за те, щоб кожен день люди помолилися в церкві. Перед тим, як поїсти, щоб ви знали, щоб вони знали, що таке молитва і що в нас церква, а не просто їдальня. Так. Так що ми за це, так як отче нас назначив, так ми стараємося виконувати свої обов'язки. Ну і, звичайно, з усією душею зустрічати людей, розсаджувати їх. У нас раніше діточок багато було. Людей ми зустрічали дуже багато. І навіть були такі, що моменти, коли до нас завітали люди, які їхали далеко дорогу, покидали цю територію. Ми називали їх біженці.
Угу. От розселяли, старалися швиденько по Береславу розселити. Кожен із нас брали людей. Так що наша церква старається придержуватися всіх тих добрих діл, які отець нам заповів, як можна сказати. Саша, дай діти, привіт. Що ви таке робите, скажіть? Що ви таке робите? Ага. У вас карусель? Карусель місцева така, так? Тут при церкві також дітям роздають теплі ковдри, щоб вночі було тепліше спати, оскільки нема опалення. І ці ковдри є пожертвою від Чекаської єпархії УГКЦ. Тримай. Діти, скажіть, до школи як? Не ходите, правда? Зараз не працює школа? Ні. Я вчилась, коли була можливість онлайн. Онлайн вчилась? В українській школі. Ага. Одну раз в ліцеї. За школою скучаєте, діти? Хочете до школи? Так. Що кажуть? Вчителі якось трохи говорять, коли до школи чи не говорять? Ждемо перемоги, чекаємо. Добре. То такий подарунок у цей, так? То ви намалювали, так? Хай буде в нього, то буде подарунок. Дякую. Гарно. Все. Не зайшов поки. Трошки поспілкуємося з місцевими мешканцями. Скажіть, будь ласка, як взагалі ваші справи, як пройшла ніч сьогодні? От тут неспокійно зараз. Чи було вночі також спокійно, чи неспокійно? Було дуже неспокійно. Вже декілька ночей підряд я, наприклад, не сплю. У мене п'ятий етаж. Угу. Він знаходиться в центрі, це дім, на бугру. Це виділяється дуже він. Ага, до горбочку. Висота... Дуже велика. І цілу ніч над нами летіли ракети, були багато спалено і роздроблено домів наших. І ми вже спати не можемо, так холодно, голодно, як кажуть, благодаря усьо гуманітарним допомогам. Ми ще якось так, ну, не зігріться, нема обігріву, немає, нам тільки обіцяють дрова, буржуйки, ліки. Ну, ми очікуємо, але оці всі, як називається, перельоти, дольоти, канонади оці, я не воєнна, я не маю таких знань. І дуже тяжело, морально, фізично. Ми в холоді, ми оце без кінця. Нас люди, кожен день є пострадавші. Не просто вбиті люди, роздроблені, розгепсані дома. Тобі ж, кожен божий день. І ти живеш сьогодні одним днем. У нас теж порозбивали дома, теж кожну ніч теж гепає і гепає і гепає. Ну цю ніч більше другі райони гепали. Тому ми трошки цей, а ті ночі то гепали іменно по нашій вулиці, по нашим домам, то пострадали і криші, і вікна, і все теж. Собі. Та дивні відчуття, скажу я вам. З одного боку, дуже хотів тут побувати. Отець Олександр активно веде соцмережі. І завдяки цьому багато людей, жертводавців, дізналися про цей справді унікальний проект, що церква стала, як в часи перших християн, безпосередньо таким місцем для агапи, для такої трапези, куди приходять безпосередньо люди, всі, хто потребує, всі, хто голодний, і їдять. Їдять деколи один раз в день, дорогі друзі, щоб мати поживу, гарячу їжу, коли нема світла, коли нема газу, коли, ну, води також нема, на жаль, зараз в Береславі. З іншого боку, ви чуєте, що тут робиться, так, як тільки звідси відступили ворожі війська, вони відійшли на інший берег Дніпра і почали звідти гатити. Гатити сюди, і прилітає, і люди вже є загиблі, на жаль, і є руйнування. Ну, така їхня помста за те, що ми звідси вигнали. Хай Бог береже. Все буде добре.
Береславський храм Українсько-Греко-Католицької церкви знаходиться в такій парковій зоні поруч з танком в місті Береслав. Ось танк, а там ззаду, до речі, видно навіть річку Дніпро. І навіть деколи тут, як ми їхали по дорозі, то казав отець, що церква біля танку. Але з цим, власне, місцем також пов'язана одна історія з часів окупації. Нам зараз пані Віта і пані Людмила розкажуть, як це все було. У травні місяці, ну число я вже не пам'ятаю точно. Перед 9 травня. Перед 9 травнем, це і третє було. Я вийшла із каплички, де готуємо їсти, і побачила, коли 9 чоловік, і булка хліба, і 1,5 літра води була. І хлопці, ну такі грязненькі, стояли під автоматами і рвали цей хліб і запивали цією водою. Знаєте, це було дуже страшно. А хто то був? Як ми узнали, то були з АТО, хлопці з АТО. Воєнноплінні. Воєнноплінні. Угу. І я прийшла, спитала, хто тут старший. До окупантів, відповідно. До окупантів, так. Да. Кажу, можна покормити наших. На що мені сказали, які є, це ваші? Я кажу, ну, пленні. Вони не пленні. Вони, значить, убирають, обогатворяють територію. Це не пленні. Ну, говорю, хорошо, ну скажіть, можу ли покормити їх? Мені розрішили. Ми бігом побігли, взяли там обід. Коли хлопці їли, ви знаєте, вони 21 день їли гарячого. Це було дуже страшно і було дуже соромно за тих людей. Чому їх не годували? Вони ж теж люди. І дуже-дуже вони нас благодарили. Знаєте, ми себе почувствували як розвідчиками. Кожен старався дати якусь записочку, писулечку, де номер телефона, щоб ми рідним позвонили, сказали, що вони живі, здорові, бо від них ніхто нічого не знали, де вони і що. І знаєте, таких було дуже багато цих записочок. Ми наплачемося одразу. Начитаємося їх, потім вже дзвонили рідним, щоб не плакати, ще їх підтримати. Ну, і так ми кормили 2 неділі. Кожен день ходили, один попався якось окупант з окупантів, який, ну не знаю, він молодий був, ну ще не бачив, наверное, життя. Коли я прийшла, і кожне утро ми ждали машини ці, де виглядали, щоб покормити, чи привезуть їх, чи не привезуть. І коли я підійшла, говорю, можна покормити людей, а ти їх не отравиш. Я говорю, ваш сарказм неуместен. Розвернулась, пішла. То він мені так сверлив в спину своїм поглядом. Мені аж було плохо, ну я йшла мовча. 9 хлопців було з тягінки. 2 було з шляхового. То сусідні села біля вас, чи як? Так, сусідні села. То приїжджають і передають, знаєте, вітання хлопці ті, і помнять те сало, ту цибульку, той хлібчик. То вже після визволення, так? Так, вони зараз передають, що вони кажуть, що ми смачнішого супа не їли, ну старались для них. Знаєте, і ось навіть залишилася одна писулечка така, ну так ми берегом, так, це так. Ага, Фейсбук, Вайбер, як знайти і так далі. І зворотної сторони покажуть. Так, да, це із... СМС-ку відправити кому. Ще таке питання, скажіть, от коли вони привозили їх потім, ви кажете, 2 тижні, так? Да. Ви їх годували. То вони тут весь час щось робили тих 2 тижні? Так, да, вони, да, вони коло танка тут убирали, тут, ну, везде тут убирали. Ясно, розуміло. Добре, дуже вам дякую. Дуже важлива річ. І дякуємо за вашу працю і за те, що ви не побоялися справді підійти і таку ініціативу виявити. А скажіть, от, чи ви, може, пам'ятаєте цей момент, як прийшли от наші, як прийшли українські військові до Береслава? І як ці забралися? Як це все виникло? Ми практично були самі перші. Ми стояли тут близько танка, ловили зв'язку мобільною. І тут під'їжджають 3 машини.
И выходит парень и кричит: «Слава Украине!» Мы, конечно, были в стрессовом состоянии, мы сразу не думали, что, может, кто-то переодетый был. А потом они кричат: «Це ми, ваші українці, це ми ваші хлопці». И мы увидели на двери водительской этот герб Украины. И вот так целовали, обнимали, фотографировали с ними. Дуже было это, плакали, дуже плакали все. Потом начали приезжать жители с того края, со всех сторон пошла ж молва, что приехали наши солдаты уже в Береслав. И вот так вот мы встретили их. А що, Олександр, пізнаєте рідне місто? Та, його не годи забути. І, звичайно, кожен куточок, кожен будинок, він є свій, рідний. І приємно завжди бути вдома. То ми в центрі Береслава, так хоч? Так. До речі, що то за така тумбочка, що вона зараз не жовта, хто там стояв колись? Та. Той самий. Той самий? Той самий, що і всюди коли стояв, і ми його всі скидали по всіх містах. Навіть не хочеться його називати ім'я, думаю, всі розуміють і знають, про кого йдеться мова. Тарас Григорович дивиться на нас. Ну, дивіться, давнє місто, засноване 1784 року. Все добре, стела на місці. Так, тут на... Ще так, ще видно залишки руських триколорів, але поздирали це все. І слава Богу. То, до речі, це все палили, походу, зразу ж. Нічого не нагадує цей магазин, дорогі друзі? Одну марку відому? То був АТБ, переробили окупанти на соцмаркет. Але напис українською лишився, працюємо цілодобово. І тут... Графік роботи на дверях. Є хтось? Я так за вами зіскучив. Як я за вами зіскучив? Ну нічого, бачите, розповідав і ми. І ми разом вже є. Завдячуючи добрим людям і жертводавцям, ми змогли... У мене погріб упав. Ми змогли поміняти отут два вікна. Це наша Христинка, наша красуня. Іди сюди. Вона дуже любить тримати руки, давати. У неї тут було дуже холодно. Тут було старе вікно. Так, там ще падала стіна з тої сторони, і ми її відремонтували для того, щоб хата не завалилася. Діти, ну добре, виїжджайте в безпечне місце, бо тут дуже небезпечно. До Львова їдемо. Добре. На батьківщину. Добре, добре. Я вернуся. Та 100%. І все буде добре. Так, мовно й нема. І все буде добре. Відбудуємо, все відремонтуємо. Пані Степанія! Цікавий момент. Ми приїхали з отцем відвідати парафіян, але парафіяни виїхали. Ну, але прийшли люди слово по слову, поговорили, попиталися, які потреби, хто що потребує. І бачите, і ковдри, і продуктові набори також знайшли безпосередньо своїх адресатів. У мене троє хлопців. А з який вік? Одному 10, одному 14, а третьому 15. Це всім діткам, щоб вони не мерзли. Хорошо. Це тобі щось треба, та? То виходить 7, 8 і 5, 20 покупки. Ми привезли вам допомогу для кожної особи. Не на квартиру, не на сім'ю. Лишні не будемо брати. А для кожної особи. Знаєте, Господь ніколи нас не залишає. Тобто людьми оставалися. Ніколи Господь нас не залишає. Знаєте, він так само пройшов десь в своєму житті такі випробування, Ісус Христос, те, які ми де проходимо. І він так само і біженцем був, він так само і був переслідуваний, і його звинувачували, і потім знущалися і вбили. Це на лавку. Так, запрочно. На лавку. Мам, ну подожди. Хто би міг би подумати, що в цілому будинку буде 5 осіб. Так.
благословення всемогутнього Бога нехай зійде і перебуває з вами Отця і Сина і Святого Духа. Дякую. І вам здоров'я. Це Береславська лікарня районна, де отець служить фактично як медичний каплан. Це від нашої церкви ми передамо одіяло, тому що опалення не дуже. Іде один воїн російський і каже, ми йому, там треба йому було забрати. Супроводжувала хворого одна людина. І ми йому кажемо, ідіть в старий корпус і там знайдете. Молоденький такий, бачу, біжить обратно. Я кажу, нема, не знайшов нікого, не знайшов нікого. Я говорю, Відон, говорить, це у вас старий корпус? Я говорю, да. Думаю, хай тільки скаже, що він поганий. Загрижу на місці. Він каже, у нас такі нові, у нас тільки Москва живе. Я говорю, чого ти сюди приїхав? У мене двоє діток, я говорю, їдь додому, поки ти живий, їдь отсюди. А він тоді так глянув, каже, а мені треба гроші заробити, і щоб у мене робота була хороша. Тобто приїхали на нашій крові, на наших життях заробити гроші собі. Скажіть, будь ласка, на даний момент, яка ситуація є в лікарні, враховуючи, що ну, важко загалом у місті з тим всім, бачимо вас тут. Якісь не то обстріли були, не то що, от бачу, стіни постріляні. Ну, ситуація, скажімо так, практично критична. Критична не, навіть не через те, що були обстріли, а критична, тому що йде великий відтік кадрів, тому що обстріли не тільки в лікарні, обстріли тривають по всьому місту. Але разом з тим, настрій у тих людей, які залишились у нас, на сьогодні вже набагато краще, ніж був буквально недавно, в зв'язку з тим, що наші Збройні Сили все-таки звільнили наше рідне місто від цих рашистів. Ми надіємося на подальшу перемогу найближчим часом і припинення цих дурних обстрілів. А далі ми виживемо, ми сильні, ми зможемо. Працювали і будемо працювати. Отець Олександр, ми з ним спілкуємося вже дуже давненько, не перший рік, і він нам дуже допомагає. Він допомагає і до війни допомагав. Допомагав і лікарськими засобами, засобами догляду за хворими. Привозив навіть такі подаруночки хворим на День Святого Миколая. Привозив на Різдво подарунки. Він ніколи не забував ні хворих, ні співробітників, які працювали в цей час. І навіть в воєнний час він старається нам допомогти. На початку війни, і ви чули, що швидку допомогу він нам все-таки... Якщо не помиляюся, то швидкі допомоги від вас забрали, як вони поїхали. Та щось, чи не тільки та? Швидкі допомоги від одну машину забрали невідомо, які військові прийшли. Вони просто прийшли з автоматами, наставили на працівників зброю і забрали цю швидку допомогу. Навіть коли приїхали їх керівники зі сторони Росії, вони не мали, не зрозуміли, хто це був. А дві інші, це також вони надали команду і забрали їх ще дві. І у нас залишилася одна швидка допомога на даний час. Поповниться автопарк Береславської лікарні ще однією автівкою швидкої допомоги. Про неї ми знімали також відео. Був такий репортаж на живому телебаченні про те, як авто швидкої допомоги приїхали з-за кордону. І одна з цих авто призначене для міста Береслава. Поки була окупація, воно стояло і використовувалося в іншому місці, а тепер приїде знову ж таки, щоб тут допомагати рятувати життя. Благодійна кухня в Береславі, 5 хлібів і 2 риби – це, знаєте, справді особливий проект, який показує, що коли є ідея, коли є бажання, Господь Бог дає можливості. І справді, я думаю, коли її починали, ніхто не думав, що прийде війна і це місце стане таким місцем благословення для багатьох потребуючих. Місцем, де люди зможуть в складний час, коли холодно, коли голодно, коли немає де взяти продуктів, прийти і поїсти. Дяка велика всім благодійникам, які підтримують цей проект чи інші проекти нашої Української Греко-католицької церкви. Також велика подяка всім священникам і парафіянам, які не бояться викликів і труднощів і в цей непростий час шукають, як підтримати чи наших військових, чи своїх односельчан, чи, власне, мешканців і потребуючих, чи біженців. Ми з вами, дорогі друзі, побачимося в наступних відео живого телебачення. Підтримуйте також і наші медіа. Залишайтеся з нами. До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!